40-річного чоловіка, який віднедавна став щасливим татусем, убили ось у цій багатоповерхівці на вулиці Березинській. Звістка про жахливу смерть сусіда, якому проломили череп, шокувала місцевих. Звісно, шок. Тим більше молодого чоловіка, маленький дитина залишився. Ну як це не шок? Звісно, це трагедія в сім'ї. Застати вдома удову і поспілкуватися з жінкою, яка після смерті чоловіка залишилася із малою дитиною на руках, нам не вдалося. Був усміхненим, чемним, працьовитим. Саме так вбитого чоловіка характеризують сусіди. Ну, все положительно. Олег зовут, знаю, водителем роботу. Рос на наших глазах, нічого плохого, я, наприклад, сказати не можу о ньому. Смерть переслідує цю родину. Так вважають сусіди та й з сумом додають. То вже другий похорон за останній час. Нічого не нет, як отець умер і Олега вбили. Вийти на слід убивці оперативникам вдалося менше, ніж за добу. Ним виявився 34-річний, неодноразово засуджений приятель загиблого. Безробітний, схильний до вживання наркотичних засобів. Затриманий твердить, колишнього тюряжника вбив заради помсти. Мовляв, загиблий торгував зіллям і свого часу перетворив його на наркозалежного. Сварка виникла в зв'язку з тим, що потерпілий виражався нецензурною лайкою в його адресу та на фоні неприязних взаємовідносин по вживанню наркотичних засобів. Убивши жертву розвідним ключем, зловмисник забрав із квартири деякі цінні речі і накивав п'ятами. Але запевняє, наміру продавати не мав. Увесь крам і знаряддя злочину викинув у водойму. Зазначений громадянин пішов на співпрацю зі слідством, добровільно вказав місце, де позбувся речових доказів. Тобто що сюди вибрасували? Ключ гаячний, балон. Аби відшукати речові докази по справі, до проведення слідчих дій залучили надзвичайників. Телефон, да? Это этот телефон, скажите? Да. Чей, кому он принадлежит? Олегу. Телефон жертвы, який зловмисник викинув у водойму, знайдуть за кілька днів по злочинові приблизно ось у цьому місці. Та попри зусилля водолазів, знаряддя, вбивства, розвідний ключ шукають і досі. Нині наркозалежного вбивцю тримають під вартою. За скоєння особливо тяжкого злочину чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.